Валентина з дочкою зараз живуть у притулку. До цього жінки близько 12 років жили на залізничному вокзалі. Валентина має інвалідність, говорить, невідомо, чи пережили б зиму на вулиці. Поки що на вулиці тепло. Поки ще на вулиці тепло, не мерзнемо. Тут нормально, про нас піклуються. Валентин носиться, як літак, все бігом робить. Тьотя Валю, як ваша нога? Болить? Болить, звичайно, але нічого, значить, заживає. У нас складна ситуація. Через аферистів втратили квартиру на Хибика. Суди нам не допомогли. Так з донькою і опинилися на вулиці. Центр реінтеграції бездомних може прийняти до 30 людей. Зараз він заповнений наполовину, говорить керівник Валентин Лапицький. Ту пору часу, коли холодніше становиться, приходять люди, яким треба там переночувати чи ще щось, то буває до 30 чоловік. Але на наше місце, на місце Херсон, нашого приміщення достатньо для того, щоб обігріти тих, хто буде. І взагалі, якщо ми доведемо до розуму все це приміщення, як ми це бачимо на свій розсуд, то взагалі можна цю проблему легко вирішити в нашому місці. Легко вирішити проблему з безхатьками, з замерзанням зимою людей. Головна проблема цієї будівлі, розповідає Валентин, це холод взимку. У ній немає опалення, а без нього температура в кімнатах не піднімається вище 4 градусів. Доводиться вмикати електрообігрівачі та платити за виробничим тарифом. Цього року у спальних кімнатах поставили нові вікна, тому має бути тепліше, говорять у центрі. Вже поставили 7 вікон. Це для нас дуже велика перемога, тому що вікна – це була найголовніше наше питання, тому що вони були всі старенькі, розбиті, десь не було навіть остіклення нового. Тому ми перші зробили вікна в тих приміщеннях, в яких живуть люди, в основних в тих приміщеннях. Але у нас залишається питання опалення і даху. У будівлі все ще тече дах. Цю проблему намагаються вирішити самотужки, говорить Олександр. Живеться нам тут вполне нормально. Живеться нам тут нормально. Нас годують. Ми намагаємося і самі робити. Прибираємо. Ось вікна вставили нові. Підтримуємо один одного. Я тут близько місяця. До цього жив на вулиці. Я хочу піти служити до церкви. Назар говорить, що не затримується у центрі надовго, відновить документи і шукатиме роботу. Понижу тут як? По-перше, по власній дурості, наче трошки неправильно жити, по-друге, наче до хворі. І так з'явився Валентин Олегович, дякувати Богу, дай йому Боже здоров'я. І так я тут опинився, тут хорошо. Окрім центру «Надія», у холоди безпритульні зможуть отримати допомогу у пунктах обігріву, говорить Валентин Лапицький. Дехто з мешканців центру після повернення до нормального життя залишається працювати там на волонтерських засадах. Олена Протопопова, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.